Я ненавиджу, коли на прохання покликати до себе песика або взяти на повідець, мені відповідають, він не кусається. Мене це прям сильно тригерить, я не розумію, як так можна робити. І ось сьогодні йду викидати сміття, а в нас треба пройти таким дуже вузеньким провулочком до смітника. Мені назустріч чоловік. Бачить мене, зупиняється, бачу якісь перелякані очі, починає задом від мене відходити. Я така не розумію, що сталося, повертаюсь, а за мною дуже тихенько йде ось це ведмежа. Якось він вийшов за мною за ворота, мабуть, вони не зачинились. Звичайно, я його хапаю за нашийник, і перше, що мені приходить на розум, це «він не кусається!» А потім стою така «ой, пробачте!» Коротше, люди, не зарікайтесь, іноді те саме, він не кусається, просто само лізе в голову.